Хто винен у вбивстві Катерини Гандзюк? Напередодні в столичному суді підозрюваний у справі очільник Херсонської облради Владислав Мангер заявив про нового винуватця злочину – генерала Служби безпеки України Данила Доценка. Сам губернатор каже, що його інтереси та інтереси загиблої ніяк не перетиналися, а власне напад на неї став наслідком протистояння місцевої поліції та СБУ. Також Мангер додав, у Катерини були тісні зв'язки із цим відомством. Більше того, активістка перебувала в його особистому підпорядкуванні. Саму ж справу затриманий вважає політично вмотивованою та направленою проти лідера Батьківщини Юлії Тимошенко. Данило Доценко неодноразово повідомлював мені про свою особисту ненависть до партії Батьківщина та нашого лідера Юрія Володимировича Тимошенко.